Перед тим, як розпочати цю презентацію, я хотів би зупинитися на трьох моментах. По-перше, я дуже вдячний усім організаторам за цю можливість виступити перед такою заслуженою та обізнаною аудиторією. По-друге, робота, яку я представлю, здійснювалася зусиллями дуже великої кількості людей протягом останніх 20 років. Причина, чому представляю її я, здебільшого стосується географічного розміщення та бюджету, оскільки я єдиний зі всіх, хто проживає в США. І по-третє, я хотів би розповісти організаторам, оскільки їм це може бути невідомо, що Гарвардська медична школа однією з перших відкрила аспірантуру з клінічної генетики. І я один з її найперших випускників. Of the earliest trainees of that program. Перш ніж перейти до конкретики, я хотів би зауважити, що наші спостереження створюють дилему. Міжнародна агенція з атомної енергії, МАГАТЕ, має безпосередній вплив на позицію та політику Всесвітньої організації охорони здоров'я. Обидві ці організації стверджують, що радіаційне забруднення від Чорнобиля Фукусіми надто низьке, щоб створювати тератогенний ризик для людей. Дослідження впливу радіації на тварин суперечить цьому твердженню. І наші власні спостереження, як виглядає, також значним чином суперечить цьому неперевіреному припущенню МАГАТЕ ВООЗ. Таким чином постає питання, вони помиляються чи помиляємося ми? По-друге, більшість досліджень наслідків іонізуючої радіації, випущеної Чорнобилем та Фукусімою, базуються на вимірах цезію-137. Проте існує багато інших радіонуклідів, які впливають на розвиток ембріона та плода. Тож чи мають вони таке саме чи більше значення, ніж цезій-137? Наприклад, такі радіонукліди, як стронцій-90, тритій тощо. Отож, розпочнемо з карти України. Зірочкою позначено місце Чорнобильської катастрофи. В цьому регіоні сконцентровані наші дослідження. Це Рівненська область на північному заході України. Вона була на шляху радіоактивної хмари. Омнімережа створила мережу ресурсних центрів, деякі з них, завдячуючи пану Путіну, тимчасово закриті. Ці карти ілюструють той факт, що дані з Рівненської області, які ми подаємо до Єврокат, Європейської системи моніторингу вроджених вад розвитку, є єдиними даними з усієї території колишнього Радянського Союзу, які відповідають загальноприйнятим у цій організації, а отже міжнародним стандартам. І значить, їх можна порівнювати зі спостереженнями інших членів цієї мережі. На цій карті показана радіоактивна хмара, яка виникла внаслідок вибуху на Чорнобильській АЕС та рухалася в напрямку Росії, проходила через північ України до Рівненської області, рухалася звідти далі на північ в напрямку Білорусі, Польщі, Скандинавії, та спричинила значне забруднення на півночі Сполученого Королівства. Тут слід ознайомитися з двома термінами. Полісся – це північна частина Рівненської області, забруднена Чорнобильською радіацією. І не Полісся – південна частина, яку Чорнобильська хмара менше зачепила або практично оминула. By the Chernobyl crowd.
Одне фото варте тисячі слів. Це поліські болота, напевне, найбільші в Європі. Ми звертаємо на них таку увагу через притаманний їм високий рівень передачі радіонуклідів з ґрунту до харчового ланцюга. Тобто такий самий рівень забруднення ґрунтів деінде призводить до набагато менших біологічних наслідків, ніж у цій місцевості. Завдяки договору з Міністерством охорони здоров'я ми змогли створити у Рівненській області два популяційні реєстри. Один, щоб отримати чисельник, а саме реєстр вроджених вад усієї популяції. А щоб мати знаменник – реєстр усіх новонароджених. Тут ми бачимо приклад аналізу якості даних на виявлення можливих неочікуваних відхилень. Наприклад, співвідношення хлопчиків та дівчаток в межах очікуваного. Дистрибуція маси тіла при народженні нормальна, дівчатка мають меншу масу тіла, ніж хлопчики, і так далі. Спостереження, про які я доповідатиму, базуються на досить великій кількості випадків. Тобто далі говоритимемо про 130 тисяч народжень у Поліссі і 132 тисячі в Неполіссі. Вади невральної трубки – 303 і 227 у цих двох регіонах відповідно. І загальні рівні інкорпорованого вагітними жінками цезію 137, проведено виміри 7 тисяч жінок, що проживають у Поліссі, і 4300 жінок, які проживають у Неполіссі. Тож це загалом матеріал, що ліг в основу аналізів, результати яких я представлю далі. Щодо популяційних частот вад невральної трубки, ми бачимо, що в Поліссі вони набагато вищі, ніж у Неполіссі. Статистично значущо вищі. Отож, протягом першого періоду можемо порівняти 26 і 16 на 10 тисяч. І протягом другого періоду з 2010 по 2016 роки 20 на 10 тисяч і 18 на 10 тисяч. Часові тренди не дуже виражені. Ось дуже спрощена карта області з районами, що до неї входять. Північна частина забруднена радіоактивною хмарою. Там частота ВНТ становить понад 21 на 10 тисяч. І незабруднена Чорнобилем частина, де частота ВНТ складає близько 17 на 10 тисяч. Порівняємо ці цифри з середньою частотою в континентальній Європі, яка становить 10,4, що є значно вищим, ніж у США. Ось ця сама карта, але цього разу вона демонструє загальні рівні цезію 137 інкорпорованого вагітними жінками. Тут показані значення у понад 5 тисяч бекерелів. Такі рівні інкорпорованого цезію мають понад 8% жінок, що проживають у Поліссі, у порівнянні з 0,2% жінок, які проживають у Неполіссі. Звичайно, можна провести подальший розподіл області на субрегіони. З Полісся можемо виділити один район, і оце місто-супутник атомної електростанції – Вараш, запам'ятайте назву. І оцю червону зону – це сільська місцевість, а у місті проживають приїжджі спеціалісти, які обслуговують атомну електростанцію. Вони мають набагато вищий дохід. Вони не вирощують власні продукти харчування, як це робить решта населення. У них інший раціон харчування. Це насправді дві різні популяції, а популяція тут практично ідентична до решти населення регіону. А ось інший район, що прилягає до атомної електростанції. І ми доповідатимемо про результати з цього району. Загалом ми виключимо цю перехідну зону, тобто далі говоритимемо про чотири зони – червону, рожеву, синю і блакитну. Ось графік розподілу вад невральної трубки відповідно до статі.
Ось Вараш, місто-супутник АЕС, яка знаходиться на півночі області. Тут найвища частота ВНТ серед дівчаток. На другому місці – район, що прилягає до атомної електростанції на півдні. Ось це дівчатка. На третьому місці – Поліський регіон. І на останньому, четвертому, позначено блакитним кольором, Неаполійський регіон. Хлопчики показані сірим кольором. І якщо подивимося на хлопчиків, стає помітно, що розподіл частот по висоті зберігається. На цьому слайді показано рівні інкорпорованого вагітними жінками цезію-137 протягом двох періодів часу. З 2011 до 2014 та з 2015 до 2018 року. Найвищі середні значення бекерелів у вагітних жінок спостерігалися у Поліському регіоні, позначено рожевим. На другому місці – Володимирецький район, який включає Вараш. А найнижчі значення були у Неаполійці, включаючи район, що прилягає до атомної електростанції. Зверніть увагу, що контрасти між першим і другим періодами не надто значні. Тут на графіку показано знову ж таки місто-супутник АЕС, район біля іншої АЕС, решта Поліського регіону та решта Неаполійського регіону по частоті ватт невральної трубки. І знову ж таки бачимо, що найвищі частоти, хлопчик і дівчатка разом, спостерігаються в районах поблизу атомних електростанцій. Однак, відмінність полягає в тому, що тут є цезій, а тут цезію, інкорпорованого у вагітних жінок, дуже мало. Тут показані ті ж самі дані, що й на попередньому графіку, і додані частоти, які звітуються до Єврокат його членами. Тут ми показуємо найвищі частоти, подані до Єврокат, виключаючи Україну. Зверніть увагу, що частота ватт невральної трубки у Неаполійці практично ідентична частотам в Уельсі та Північній Англії. Ці частоти постійні, і вони значно вищі, ніж частоти ВНТ в континентальній Європі. Це вказує на подібність з деякими компонентами в Україні, про які я говоритиму далі. У цій презентації підкреслюються три основні моменти. По-перше, частоти ВНТ у Поліському регіоні Рівненської області одні з найвищих у Європі. По-друге, частоти ВНТ та загальні рівні інкорпорованого вагітними жінками цезію-137 у Поліссі вищі, ніж у Неаполіссі. І по-третє, частоти ВНТ поблизу атомних електростанцій підвищені, незалежно від того, чи рівні інкорпорованого вагітними жінками цезію-137 високі чи низькі. Практично не існує інших досліджень на основі популяційного моніторингу щодо питань, про які ми тут говоримо. Проте є низка звітів, що становлять значний інтерес. У Сполученому Королівстві, як уже зауважувалося, а саме в Уельсі та Північній Англії, частоти ВНТ серед найвищих у Європі, якщо не брати до уваги Україну. Ці регіони були значно забруднені Чорнобилем, як і територія Полісся.
Крім того, територія Північної Англії включає багато місць, пов'язаних з ядерним комплексом Селафілд. З цього погляду Північна Англія дуже схожа на ситуацію в Рівненському Поліссі. У США, штаті Вашингтон, було зареєстровано 3 випадки кластерів ВНТ поблизу ядерного комплексу Ханфорд, одного з найбільших в Україні. Однак ці випадки були не повністю досліджені. Норвегія, Швеція та Фінляндія – незалежно одна від одної, опублікували цікаві та переконливі дослідження, які показують нейропсихологічні порушення, асоційовані з впливом забруднення чорнобильськими радіоактивними опадами на внутріутробний розвиток плода. Якщо бажаєте ознайомитися з нашими публікаціями, даними, інтерпретаціями, можете переглянути порівняно коротке відео, показане тут у жовтій рамці і присвячене впливу чорнобильської радіації на розвиток ембріона. Зараз можемо повернутися до нашої дилеми. Оскільки Міжнародна агенція з атомної енергії разом зі Всесвітньою організацією охорони здоров'я стверджують, що радіаційне забруднення від Чорнобиля Фукусіми надто низьке, аби створювати помітний тератогенний ризик для людей, питання в тому, чи вони помиляються, чи помиляємося ми? Високі частоти ВНТ в Рівненській області поблизу 2 атомних електростанцій, одна з яких знаходиться в регіоні з низькими рівнями цезію-137, ставлять нове питання. Чи варто розглядати вплив інших радіонуклідів, а не лише цезію-137? Отож, нарешті, можливості, перспективи та партнерства Омнімережі переплетені. Інфраструктура Омнімережі є важливим ресурсом для ефективного та швидкого здійснення спільних дослідницьких та інших проєктів. І серед наших пріоритетів – продовження популяційного моніторингу та його доповнення моніторингом певних підгруп, що мають певні ризики, а також сприяння запобіганню ВНТ та профілактиці впливу радіації. Все ж таки, провідна роль медицини полягає в запобіганні. І нарешті, хоча 10 років тому це було практично неможливо, сьогодні це можливо – дослідити вплив радіації на геном. І це має бути пріоритетом. Якщо у вас є інші питання, або ви бажаєте розглянути можливості співпраці з Омнімережею, будь ласка, без вагань зв'язуйтесь зі мною. А зараз мушу попрощатися. Дякую за вашу увагу. Всього найкращого.